Олександр Вільчинський. Останній герой. Роман. Видавництво «Піраміда». Львів. Читає Павло Жиряченко. Вільний, бо живий. Повернення куди? Кому і з ким вертати? Але коли іще раз програна війна, глухе коріння рве холонуча лопата. Іще не вмерла ця, ну, як її, вона. Тарас Федюк. Закопування зброї. Колючка, гущина кольору. Червоне сонце плутає дроти. Десь далеко останній партизан тисне на гашетку. Мізки бризнули на вишиванку. Курилася доріженька, журилася дівчинонька. Ну да, конечно, з цього місця якраз і варто було б поміркувати про діло. Андрій Охрімович. Нерви ланцюга. Вільний, поживий. І у важкі часи бувають щасливі дні, і бувають щасливі ночі. Але якщо за дня мусиш тільки й того, що втискати око у шпаринку між дошками, до безконечності чистити трофейного парабелума, чи просто дрімати зверху на сіні у замкненій з надвору причепі, гортаючи породілий від часу зшиток ілюстрованого журналу для молодіжі за 35-й рік, що його наша мати дивом зберегла впродовж всіх цих років, і в очікування сутінків прислухатися до кожного підозрілого голосу чи звуку з вулиці, то по-справжньому щасливими можуть бути тільки ночі. Проте червні ночі короткі, а зустрічі з коханою іще коротші. За тих 2 тижні, відколи я вернувся і знайшов Улянку, розшукав її у Крем'янці, в хатині під горою Черче, де вона квартирувала у старої глухонімої полячки. Тих зустрічей було всього кілька, і кожна як остання. А минулої ночі я знову ходив до міста, і ми з Улею знову заблукали у передсвітанковому тумані між сіножатями над тихою іквою. І у мене вже не було густої бороди, що під час першої зустрічі так налякала її, але яка під час того першого денного, майже 20-кілометрового переходу до Крем'янця, начеб маскувала мене під почаївського монаха. Її я згодом підтяв, а потім і зовсім поголив, залишивши тільки вуса. А нині, вдосвіта, мав нагоду переконатися, що фортуна ще таки неостаточно відвернулася від мене. Це вже коли вертався з міста від Улі. Ще як минав полями Катеринівку, почало світати, а за Пещатинами, коли на вододілі показався наш ліс і вже майже розвиднілося, я ледве встиг перебігти дорогу і, зачувши гурчання машини, залягти у рові, коли із-за горбка вилетів брудно-зелений Віліс. Того ранку я ще не був готовий до зустрічі з гарнізонниками і зітхнув з полегшенням, коли машина промчала повз мене на північ, рохочучи бруківкою, що її за рік чи два до війни тут, на східному прикордонні, ще встигли прокласти поляки. За гуркотом двигуна, віхоть п'яних голосів, добірний кацапський мат упереміж з пилюкою. Напевне, цілу ніч десь гульбарили. Осміліли тепер вояки, відзначив я подумки цей прикрий для себе факт. Прикрий, але очевидний. А раніше менше, ніж ротою, у поля не вилазили. «Осміліли щурі», – повторив я услід Вілісові, аби хоч якось виправдати своє лежання у фосі, стараючись
якраз на межі між двома селами. За 10 метрів ліс про всяк випадок. Я сподівався, йому там добре спалося. Побачимо, як він буде стелити мені, коли доберемося до Баварії. Він і пристав до мене під Павлоградом з тією єдиною умовою, що з України через Карпати виведу його на Бундес. З цього приводу ми й докінчили тоді ту каламуть, що вважалася самогонкою, і що її мій новий знайомий десь перед тим виміняв у добрих людей з посілка за цвяхи, які поцупив на шахті. І прізвище Віллі мав вельми звучне Шуберт, як у відомого композитора. Про це він мені сам сказав, коли ми на ящиках з іржавою вагонеткою смулили тоді ту севуху. Вже 11 років Віллі годував вошей і бліг у совітському полоні. Навряд чи хто довше за нього і протримався. До того ж, він не мав одного ока, яке, за його словами, вибили конвоїри, коли одного разу почали бити його прикладами і ногами, втоптуючи у грузьку багнисту породу біля терикону. Він і зараз точно не знає за що. Напевне, як завжди у таких випадках, щось там на шахті трапилося, а списали на німця. На той момент, коли нас звела доля за збиранням об'їдків у робітничій їдальні, він вже взагалі втратив віру, що його коли-небудь відпустять додому. Бо ж ще рік тому, у квітні, після указу про амністію по смерті Сталіна, територію шахти залишили останні військовополонені румуни і німці. З німців залишилося тільки двоє – Віллі і ще один стариган. Начальство це пояснювало тим, що, мовляв, у них дуже вже рідкісні маркшейдерські спеціальності плюс висока кваліфікація, і що народне господарство страни Совєтов обійтися без них поки не зможе. Відтак вже й рік минув, як відкинув копита вусатий, а цих двох і досі водили під конвоєм на шахту. Правда, траплялося, відпускали і без охорони. А коли Віллі нарешті відважився на втечу, той другий сказав, що вже старий утікати, і залишився. До того часу Віллі вже давно поміняв свій кітель піхотинця на шахтарські обноски, а за роки полону трохи навчився російської, звісно, у донбаському варіанті з твердим «шо» і гортанним «г». І все ж його шанси втекти від недремлюючого ока НКВД були дуже примарними, якщо не сказати безнадійними. Незнання місцевості, мови, відсутність документів, продуктів, пристойного цивільного одягу – усе це залишало мало надії на успіх. Та нестримне бажання потрапити додому було сильніше за розум, і тут йому трапився я. Втім, і моя ситуація була не кращою. Ми зустрілися у глухому куті на помийниці, і я поділився з ним останньою шкоринкою. І хоч я знав із свого попереднього досвіду, ще з Донбасу, що й серед військовополонених також є стукачі, але цей маркшейдер Віллі викликав у мене довіру. Згодом я признався йому, що родом із Західної України і що у нас там ще й досі воюють. Віллі сказав, що дещо чув про нашу боротьбу, а коли я візьми і бовкни, що скоро, напевне, буду робити звідси ноги, назад додому, він, не роздумуючи, напросився йти зі мною. Сказав, що вийти з шахти для нього не проблема. Вже пізніше я зрозумів, що, можливо, для нього я був останнім шансом, але тоді, пам'ятаю, така перспектива мене зовсім не втішала. Ще мені в додачу німаки бракувало, подумав я тоді.
що я на тих Донбасах оженився і нині привіз із собою жінку. Коли ж почула про німця, то ще раз здивувалася. Питань, звичайно, не поменшало, і я, як міг, її заспокоював. Потім я привів із саду Віллі, і тоді, здається, у моєї мами він також викликав співчуття. Довгорукий, худий, як патик, оброслий, як і я, обдертий, до того ж одноокий, з потворною глибоко запалою повікою, бо свою саморобну пов'язку в дорозі загубив. Мама відразу посадила нас за стіл. Після цього я нарешті запитав про Улю, і моє серце враз наче стиснулося, як це буває, коли готуєш себе до найгіршого. Але мати, підливаючи Віллі молока, заспокоїла мене, що в Улі все склалося добре. Тоді, 7 років тому, коли я покидав цю долину, і наш ліс, і Кіптиху, де ми зимували в останній рік, і ці горбаки, і зручні для засідок і відходів виярки вздовж Крем'янецького шляху, то Улі не було ще і 18. Вона була ще дитям, як ми тільки починали воювати, і стала нашою найкращою зв'язковою, коли вже не було ніякої надії продовжувати збройний опір. Після неймовірно важких, виснажливих весни і літа 46-го з майже безперервними боями, рейдами у Галичину і на Поділля, сповненими численних жертв, зрад і врешті-решт невдач, коли до нашої боївки дійшов наказ легалізуватися, і я став перед нелегким вибором, чи й далі залишатися у цьому лісі самотнім вовком, як Яворенко, і ті, що пішли з ним, і рано чи пізно загинули смертю героя, або податися десь на схід чи південь, чи у великі міста, і спробувати затертися серед загалу, як вчинило чимало інших, то саме тієї осені Улянка, і це мене спершу чимось навіть дуже подивувало, якось наче б враз із звичайного сусідського дівчиська перетворилася на дуже гарну дівчину, красуню, завжди жваву і веселу. Її голубі очі випромінювали стільки доброти і щирості, русе волосся заплітала то в одну, то в дві коси, на щоках щедрий рум'янець і де-не-де ближче до перенісся ряботиння, що губилося в променях милої усмішки. Здавалося б, нічого не змінилося. Уля й далі разом із молодшою сестрою пасла овець на виспі коло дороги за лісниковою хатою. А насправді, як і чимало інших її ровесників, вже давно була нашими очима і вухами, нашою найкращою зв'язковою, нашою ластівкою. Але про це знало дуже вузьке коло осіб, крім нас з братом, ще 2-3, не більше. А її світлі очі, наче б аж сині від глибини, і, як казав наш поет-пропагандист Павло Скорубський, він же кулеметник сотні Левко, справді були, мов ті весняні фіалки, на узліссі. І я закохався в Улю раз і назавжди, а хіба могло бути інакше? А коли я одного разу передав через її сестру, що чекатиму ввечері біля старої груші в кінці саду, вона, на мій великий подив, вийшла до мене. Я вже тоді знав, що подамся на схід і кликав її з собою, але вона сказала, що чекатиме мене тут, і, напевне, це було розумніше рішення. А пізніше ті її фіалкові очі не раз снилися мені і на південному березі, під Одесою, куди я дістався товарняком, перед тим пішки подолавши вже знайомий ще з Красилівського рейду шлях з Волинських лісів до Проскурова, та й пізніше між донбаськими териконами ті очі часто мені снилися.
А ще якось снилося, що ми зустрілися знову у Чорному лісі на Ставках, де був наш табір навесні 43-го. То був наш перший табір, хоч тоді Улянка не могла там бути, бо взагалі ще була дитиною. Відтоді минуло 10 і ще рік, і 7 років, відколи я подався на Схід, отримавши наказ легалізуватися. І от вернувся додому вже, коли мене тут не чекали. Навіть в очах матері було більше страху, ніж радості, коли серед ночі я переступив поріг рідної хати. «Тепер вони тебе точно відразу вб'ють», – плакала мати у мене на плечі. «Нічого, може, й не відразу», – відповів я подумки матері, але вголос нічого не сказав. Це її ще більше б налякало. У двох словах, опускаючи деталі, які, на мою думку, були їй ні до чого, я розповів матері про свої шляхи, дороги і про те, що там, де я був більшість цих років, а занесло мене аж під Ростов, далі бути вже не міг. Фальшиві документи, що ними випадок допоміг мені розжитися ще в Одесі, прикрили тільки на якийсь час. Працюючи вантажником у порту, я зійшовся з місцевими босяками. Увечері, коли пивниці допоміг одному хлопчикові відбиватися, коли на нього насідало троє, і хоч нам обом потім дісталося, але ті троє таки відступили. Як виявилося, той хлопець насправді був звичайною шісткою в шайці кишенькових злодіїв, і троє роботяг хотіли йому надавати справді за діло. І якби мені це було відомо із самого початку, я б, може, і не поліз. Зате босяки визнали в мені бійця, і я ледь не став членом їхньої шайки. Мої нові знайомі допомогли мені з документами, і хоч, можливо, здогадувалися, хто я, видавав акцент і вимова западенця, що їх на початках ніяк не міг позбутися. Проте вдавали, що це їх не дуже обходить. І все ж я вирішив не чекати, поки вони здадуть мене НКВДшникам, бо ж насправді між нами була прірва, і у мене не було довіри до цих одеських фраєрів. Звичайно, нічого з цього я матері не розповідав, за винятком того, що голод 47-го, влаштований совєтами в Центральній Україні, зачепив і Південь, і той одеський присілок, у якому я тоді опинився, і погнав мене далі на Схід. Але мати й сама про це знала, бо ж гнані голодом в Західну Україну, де колгоспів тоді ще не було, люди із-за збруча і в нашому селі щодня просили хліба. Визбирали і поїли не лише всю гнилу картоплю, а й лушпальки з картоплі по навколишніх глинянках. Найдовше я працював на відбудові шахти, трудився, можна сказати, лише за харчі. Таких, як я, прибульців, ні звідки, там було до десятка. Але, щоб не видати себе, я намагався спілкуватися з іншими якомога рідше. Так я ледь не став шахтарем. Якби залишився, то, напевне, таки і став би. І багато хто так і зробив. Але закортіло спробувати ще чогось іншого. Почув я, що можна непогано влаштуватися у якусь риболовецьку артіль на Азові. Відтак спробував і рибальське щастя в артілі під Таганрогом. Тягав сіті кілька сезонів поспіль. Саме там, врешті-решт, і зацікавилося мною місцеве НКВД. Голова тієї артілі, куди я влаштувався простим рибалкою, добра душа, сам з кубанських українців, фронтовик, попередив, що до нього вже заходили і розпитували про мене, хто і звідки. Він їм сказав, що, мовляв, хахол з-під Одеси, та й годі. Хоч, звичайно, сам він, мабуть, таки здогадувався, хто я можу бути, але, як мені здалося,
Відтак я ще пробував зачепитися у містечку Павлоград. Навіть хотів було знову податися на шахту. Але в ті дні там, в одній із штолень, якраз трапилася аварія, завалила до півсотні людей. І це врятувало мене від поквапливого рішення. Не хотілося гинути ні за цапову душу. Вже ліпше від кулі, аніж щоб десь під землею придушило брилою, як храбака. Може, саме тоді в мені визріло остаточне бажання вертатися в рідний ліс. Постійний голод і туга, затяжна собача туга за своєю землею, за людьми, за матір'ю і братом, але, звичайно, не тільки за ними. І коли я запитав про Улю, мати також це зрозуміла. Мені здалося, що вона сприйняла моє запитання навіть з якоюсь радістю чи то надією, хоча навряд чи сама могла це пояснити. Тієї ночі, при погашеній лампі, перед тим завівши колишнього піхотинця у причепу на сіно, ми проговорили з матір'ю майже до світанку. Вона розповідала про ті звірства, що творили руські з нашими людьми, про вивезених і виселених, про зґвалтованих дівчат і замордованих хлопців, про тих, кого я знав, і з них тепер майже нікого не залишилося. Вже років зотри, як все поволі вляглося. Відтоді, як братів Шумських, Михася і Миколу, а я їх добре знав, хоч вони були навіть молодшими за мене, кинули перед школою з відрізаними органами, після того вже більше нікого з лісу не привозили. Але із слів матері, то востаннє, ще минулої осені, червонопогонники закидали гранатами дві ніби та свіжі криївки на Матвіятчині, які проте виявилися порожніми. Може, мати вважала, що відговорює мене залишитися тут, бо того, як мені тут жити далі, не знали ні я, ні вона. Не записуватися ж до колгоспу, куди совіти вже давно всіх позаганяли. У селі вважали, цю легенду ми запустили ще перед легалізацією, що ще 44-го, як був мобілізований польовим військоматом і пізніше поліг смертю героя під Кенісбергом. Мати навіть отримала підроблену нашими есбістами похоронку, що пізніше мала б її врятувати, і таки врятувало її від неминучого примусового виселення на схід за мого старшого брата Василя. Він повів залишки куреня на Карпати, усіх тих, що відмовилися чи не мали змоги легалізуватися і не були задіяні у підпільній сітці, аби потім через чехи пробувати пробитися на захід. Сльози матері, коли запитав про брата, були неминучими. Рештки куреня, які він повів на Карпати, напоролися на засідку під Панасівною, що на межі з Галичиною. Бій був нерівним, їх оточили, і дуже мало вирвалося з оточення. Серед убитих його не обізнали, але хлопці з лісу ще тоді переказували матері, що й серед тих, хто прорвався, його також не було. Так і нема про нього жодної звістки. І все ж материнське серце підказує, що Василь живий. Хоч і тяжко йому дуже. При згадці про Василя мати знову і знову починала плакати. Вже вкотре за ніч. Звичайно, за ці роки вона не стала молодшою, зовсім посивіла, каже, ночами крутить руки, болить голова. Проте ще якось дає собі раду, хоч до колгоспу не йде, сказала, що нема здоров'я. На силу відчепилися. Наше поле вже давно колгоспне, але латочка городу коло хати залишилася, ото з неї мати і живе. Тата затовкли коні, ще як ми були малими.
Так думала мати, і я не наважувався заспокоювати, переконувати її в тому, у чому й сам не був впевнений. Та й що я міг їй сказати? Що не марні наші жертви? Але хіба ще мало нам горя? Василь би, може, і знайшов якісь слова. Я тільки й того, що притулив голову до маминого плеча, як у дитинстві, і мовчав, а потім розповідав, як на півдні ловив у лимані рибу. І це, здається, її трохи заспокоїло. Брат мав псевдо Шугай і був сотником у курені Крука. Тоді, 7 років тому, саме Василь наполіг, аби я легалізувався. Врешті-решт я підкорився наказові, хоч і він, і я вважали, що ще рано було складати зброю, ще можна було б повоювати. Але таких, як ми, залишалося все менше, особливо після загибелі Крука. І нам тільки трохи не вистачило, аби довести до кінця розслідування, хто ж таки вбив Крука. Ми вже знали, що це хтось із своїх, із вікнинецьких гедзів, вуличне прізвисько Грицька Богачука, Максима, його двоюрідних братів, Ліщини і Лимана, і тих, хто дружився з його сестрами, Орлич, Павук, під Лопушенським лісом в густому тумані, йшли разом з Круком через поле. Василь не хотів вірити, що запроданці всі 5 гедзів, що, рятуючи себе, вони продалися. Ніхто в це не хотів вірити, бо ж Грицько Богачук був з нами з перших днів. Проте, я думаю, що все було саме так, і що гедзі просто змовилися. Стріляв, може, і хтось один, але інші його покривають. Підлотні, дурні Богачуки. Але навіть з того, що ми знали, можна було вирахувати, хто стріляв. Крук, Яворенко і інші. Крука мені доводилося бачити не раз, а востаннє то, може, десь за місяць до його загибелі. Він з'явився одного вечора в нашій боївці і сказав, щоб ми провели розвідку у напрямку від Снігурівки до Збаража. Пізніше від брата мені стало відомо, що Іван планує напад на тюрму у Збаражі, де совєти тримали кількох молодих хлопців з Верещак. А про те, що сам Крук, це Іван Климишин, і що родом він з тих же Верещак, брат мені казав ще раніше. Був він із студентів, а ще серед тих, хто проголошував українську державу в Києві, була така спроба восени 41-го. Навесні 42-го його заарештувало гестапо, але при відправці поїздом до Німеччини виломив у підлозі вагона дошку і втік. Тоді він подався у Шумські ліси і організовував боївку, яка стала початком куреня Крука. Брат завжди говорив про Крука із захопленням, і він, і всі ми, хто тоді йшов до лісу, йшли до Крука. А навесні 44-го, коли Крука вбили, хоч то була і не перша наша втрата, і не перша зрада, але від цієї втрати ми потім вже так і не змогли очухатися, а та зрада і досі не відплачена. Про вбивство Крука було кілька версій. Отож, ішли вони полем біля Лопушинського лісу гуртом. Всі 5 гедзів – Ліщина, Лиман, Орлич, Павук і Максим. А попереду Крук. Було безлюдно, тихо, і в тій тиші гримнув постріл. Я був свідком, як сам Максим потім розповідав братові про те, що сталося, як вони 6 йшли попід Лопушинським лісом, Крук попереду, вони 5 за ним, всі вони, як казав Максим, були без зброї, яку заховали в лісі. Лише один Крук був із автоматом. Ліщина йшов із батогом, і коли з'явилися 2 русських зі зброєю і запитали, був білий день, хто такі, звідки, Ліщина відповів, що йде зі стійки. Його тут же відпустили, а самого Максима заарештували. Про інших він нічого не сказав,
тільки про Крука, який вмить пустився тікати. Котрий з русських вистрілив, і Крук упав. Було зрозуміло, що це брехня, дурна і вигадана. Від двох русських, будучи при зброї, Крук ніколи не втікав би. Я не стримався і випалив це в очі Максимові, на що він відповів: «Не знаю, чогось злякався і почав тікати. Більше ми тоді від нього нічого не почули». Одні говорили, що сам Максим і вбив Крука, він або Орлич, інші, що міг то зробити тільки Лиман, бо ні Максим, ні Орлич не були меткими стрілками, а Лиман не раз демонстрував своє мистецтво перед охочими розважитися. Скаче Горобець, Лиман питає, в яку лапку поцілити? Присутні називають, і він без промаху, а ще міг і з-під коліна, і через плече. Потім вже гедзі сиділи на своєму хуторі тихо, а Івана поховали на сільському цвинтарі. Керував усім Морозенко. Весь його відділ був там, і наша боївка також. Родичам не сповіщали, щоб не завдавати ще більшого болю. Після коротких прощальних слів ніч тричі здригнулася від повстанського салюту. Тієї весни для нас почалося справжнє пекло. За німців було легше. Ті боялися лісів, заростів, їздили групами, не відходячи від дороги. З ними легше було вести бої. Руски ж були скрізь, мов блощиці, що забиваються у найменші щілини. І гнали їх на нас, і гнали. Облава за облавою, ліси аж кишили гарнізонниками. Всюди засідки, зрада. Втім, гетьців розплата таке не минула б, якби несподівано за них не заступився дух. Вони були в його сотні, і нібито за наказом самого Енея, командувача групи «Північ», мовляв, не треба міжусобиць, сотник за них поручився. Важко було пояснити, що це насправді означало, але тоді цього вистачило. Пізніше Василь повів залишки куреня Крука на Карпати, а я рушив в інший бік, на Проскурів, і вийшло так, що крім нас – вже не було кому відплатити за курінного. Зате Улька жива і здорова, і, за словами матері, вже студентка 4-го курсу Крем'янецького пединституту. Їй вдалося поступити на географічний. Спершу пробувала на мовний, але чомусь в останній момент не зараховували. Наступного року вже закінчать, якщо дадуть закінчити. Мати каже, що вже 2 чи 3 рази якісь військові під'їжджали під її хату на машині, але може бути, що то просто якісь попутки підвозили її з міста. Того ранку, вертаючись від Улі, після зустрічі на дорозі з Вілісом, набитим п'яними гарнізонниками, я вирішив більше марно не ризикувати, бо вже надто розвиднілося, щоб вертатися до села і, перебігши 300 метрів чистого поля за дорогою, заглибився у ліс. Але ще треба було витягти з копиці сіна Віллі Шуберта, де я його залишив увечері, і я зробив невеликий зигзаг до Жидівського луху. Ми могли б доспати в чорному лісі, у старій клуні на закинутій панській пасіці, куди я й так вже давно збирався навідатися. Мати казала, що вона там на ставках. Саме так на польський манір з наголосом на першому складі у нас в селі називали той ставок серед лісу. Ще збереглася. Там, у тій клуні, був мій давній сховок. Уявляю, яким буде здивування баварця, якщо те, що я залишив там 7 років тому під дилями, виявиться на місці. Але перш ніж іти будити Віллі, я зробив довге коло лісом, за яким вже стиг добре скучити. За бажанням, самим лісом можна було дійти аж до початку нашої вулиці. І тягнувся він аж до великих вікнин в один бік і до Гриньковець в інший. А у найвужчому місці соша Крем'янецького шляху розтинала його майже.
визволивши понад 500 приречених на смерть. І саме тут ми дали німцям той знаменитий великодній бій навесні 43-го, коли вони з'явилися на другий день свят із шляху і думали заскочити нас ненацька, а пізніше і дурного ковпака також змусили обходити наш ліс далеко збоку. Ранковий ліс зустрів мене радісним пташиним співом, щедрою росою і двома огрядними боровиками, що їх я побачив під молодим дубом, не пройшовши і 100 метрів. З цього я робив висновок, що ліс пізнав мене, і що він знову став моїм другом і спільником. Але, заглибившись далі, я зауважив свіжу, вочевидь останньої зими, вирубку на місці старого грубого лісу у Янковій балці, а також широку поперечну просіку і високу дерев'яну вежу в кінці просіки. І це мені зовсім не сподобалося. Як не сподобалося і те, що колишнього піхотинця ні під копицею, ні у копиці я не застав. Довелося йти до клуні самому. Правда, я в відлі про неї говорив, що хочу йому там дещо показати. Але чи зрозумів він мене і чи знайде її сам? Клуня виявилася на місці, на гробочку, схили якого хтось обсіяв коноплями. Бо ж тут, на ставках, коло води, їх зручно буде і тіпати, та й від чужих очей подалі. Вочевидь, після того, як совєти у землі конфіскували колгоспи, люди користуються і цими латками землі серед лісу. Тепер клуня стояла вже без дверей, з вибитими дошками у стіні, зате з оберемком старого сіна на укладеній трухлявими дилями долівці. В око впали і сліди від куль, з надвору і всередині, при підлозі й попід стелею, і від перебування людей розчавлені шкарлупи з яйця, шмат газети. Неподалік за коноплями починалися рядки покосів, що рівними смужками помережили частину схилу, і я приніс звідти ще трохи свіжого сіна і перемішав його зі старим. Вийшла чудова постіль. Якби заявилися, які косарі, то я сподівався їх відразу почути, тільки-но зачнуть мантачити свої коси. І тоді шлях для відступу коноплі і верболіз, що з тильного боку підступали майже до самої клуні. А якщо нікого не буде, то вдень можна буде ще й скупатися, вирішив я, вдихаючи аромат свіжого сіна. І перш ніж почати підважувати дилі і шукати там те, що залишив перед відходом з лісу, його там вже давно могло і не бути. Ще трохи полежав на сіні, згадуючи минулі дні. Тепер, звіддалі часу, мені, що виріс на вигні, вона здавалася далеко не найгіршим з того, що в мене було. Я вже й раніше не раз про це думав, а терплячий холод і голод, безвихідь і приниження там на сході, в бігах, у моменти найбільшого відчаю і зневіри найчастіше мені допомагала вистояти саме мрія, що коли-небудь сюди повернуся. Вернутися, прийти у свій ліс і знову взяти в руки зброю. І часто мені цього, ой, як кортіло. І це, мабуть, було нормальною реакцією на знущання кацапні. І для мене, який виріс на війні, на тій війні, яку ми вже програли, але яку я сам ще не програв, принаймні, доки ще не дихаю. Нерідко там, на півдні, я ловив себе на думці, зауваживши оброслий рідкими кущами терну, такого ж, як і у нас, чи дикої маслини, яка у нас не росте, зріз горба над степовою станцією, що непогано було б і прилаштувати тут кулеметне гніздо, а коли доводилося переїздити з місця на місце, то, прочісуючи
де мав бути, у баби на горищі. Бо ж сам Яворенко колись радив мені саме німецьку зброю. Але Яворенко розумівся не лише на зброї, а й з усіх наших командирів він був найбільш досконалим тактиком, хоч ним самим покерувати вдавалося не завжди. І, можливо, в цьому був його найбільший недолік, проте своїх хлопців він беріг, як ніхто. Знав я його ще до війни, як Тимка Басюка з Борсуків. Він разом з моїм братом ходив до Вишнівця в рільниче училище, а як у 39-му прийшли перші совіти, то вони разом поступали в торговельну школу у Тернополі. В 40-му Басюка призвали до Червоної армії, з якої він повернувся аж наприкінці літа 41-го, втікши з німецького полону десь коло Дніпра. І хоч завдяки братові ми з ним були знайомі давно, але під час війни зустрічалися всього кілька разів. Перше я побачив його під час того бою у нашому лісі на Великдень. Вдруге я зустрів його на узліссі під Кіптихою після Красилівського походу, з якого ми повернулися з великими втратами. Та сама сива смужкова шапка і так само стягнена назад голови. За поясом німецька граната, булава, шмайсер на плечі, далековид на грудях. Вигляд у нього був досить збурчений, хоч і вів себе стримано, зате очі темнокарі, циганські, здавалося, проникали кожного, на кому він зупиняв свій погляд. Саме тоді Яворенко досить різко, з притаманною йому емоційністю, звинуватив у провалі походу Крука. У відповідь Крук зробив спробу його роззброїти. Це трапилося майже на тому самому місці під Кіптихою, де кілька місяців перед тим бандерівці роззброювали мельниківців. І нашу боївку тоді також було зарахували до мельниківців і сказали або приєднатися, або здати зброю і розходитися по домах. Але ми з Павлусем Горошком з Вербівця, вроджений був вояка, і ще з одним хлопчиною галичанином зброї не здали. А пізніше, коли між усобні пристрасті дещо вляглися, мене за це сам Курінний і похвалив. І Яворенко зброї також нікому не віддав. Тим більше за Тимка вступилися хлопці. Всі розуміли, що найбільша провина за Красилівський провал лежала таке на Крукові, бо ж як не крути, а командував походом він. Пізніше, за приписану йому неузгодженість своїх дій з керівництвом, Курінного навіть засудять на кару смерті, але цей присуд буде відмінено завдяки його попереднім заслугам, і його навіть представлять до нагороди. Проте відтоді Яворенко із своєю групою тримався дещо осібно, і як та кішка гуляв наче сам по собі. Він також виступав проти акції щодо польських осадників, вважаючи, що це на руку німцям. А востаннє ми зустрілися в його рідних Борсуках навесні 46-го. І він тоді, без перебільшення, врятував мені життя. То було під самими Борсуками, коли нас таки нагнали ті перевертні, переодягнені під упівців гарнізонники, які перед тим влаштували погоню за нашою групою по Кусковецьких хуторах. Тоді руські активно вдалися до нової тактики, почали маскуватися під наших хлопців, чинити звірства і приписувати все це нам же, наче б то саме таку групу і було помічено в районі сіл Малі і Великі Кусківці, і Синява, і мене ще з двома товаришами було послано у розвідку. Ми мали наказ перевірити інформацію, по можливості з'ясувати, що це за група, але у бій не вступати. І ми зіткнулися з ними на першому ж хутірці за Синявою. Тітка, у якої ми
І поки один залишився запрягати, ми з товаришем, вирішивши з'ясувати, хто ж це може бути, ми подумали, а може це й справді свої? Та навіть якщо видають себе за наші, то принаймні відразу стріляти не повинні. Коли вони нас помітили і ми почали перегукуватися, то у відповідь на наші запитання, хто вони і звідки, ті прибульці почали таке крутити, що відразу стало ясно, щось не те. Та й мова їхня, хоч і українська, але якась не тутешня, а нас таке не гукають. Їх було не менше 10, але вони не знали, скільки нас. У відповідь на запрошення їхнього старшого зайти до хати і спокійно все обговорити, ми відповіли, що зараз приведемо свого командира. А коли вони побачили нашу бричку, що тим часом виїхала з крайнього подвір'я, і те, як ми на ходу стрибаємо в неї, та зрозуміли, що нас тільки троє, ось тоді то і почалася ця скажена погоня полями. Ми на бричці, і вони за нами на двох підводах. З хутора ми погнали по прямій на великі Кусківці, і відразу ж відірвалися кілометрів на два. У видоленку, коли вони нас не могли бачити, я скинув одного хлопця, аби перележав, і тоді через барсуки рвонув на Кіптиху до своїх. Але коли почалися горбки, то тільки-но ми долали підйом, вони кожного разу нас починали доганяти. І я побачив, як на роздоріжжі одна їхня підвода відділилася і за нею тільки закуріла. А з цієї підводи, що летіла за нами, враз почали стріляти. Кулі, не долітаючи, зіймали хмаринки, куряви метрів за 20 позаду нашої брички. Поки товариш правив кіньми, я пустив із свого ППСа 3 коротких черги у відповідь і, як завжди, не попав. Бо цей автомат – перший з тих, що їх совєти модернізували з фінського Суомі, не відзначався влучністю. Проте, коли я став відстрілюватися, наші переслідувачі почали відставати і стріляти також перестали. А поминувши Кусківці, ми вже добряче відірвалися і, скотившись у черговий видоленок, звернули з дороги. Ми рознуздали коней і повсідалися верхи без сідел і вуздечок. Не пам'ятаю, кому першим прийшла в голову ця ідея, може й мені, але сільським хлопцям, які змаличку водили коней на нічлі, до цього не звикати. І далі по грузькому пастівнику ми помчали верхи. Я раз по раз оглядався і бачив, як із-під копит моєї ливої летіли дернюки мокрої землі. Проте невдовзі наші коні стишили хід і далі йшли легким тюбцем, і тепер їх неосідланих неможливо було розкачати. На горбку нам назустріч трапився селянин, який їхав орати. Його коні були жваві, на них шерсть аж блистіла. Ми розвернули підводу і, залишивши дядькові своїх коней, погнали його під водою галопом. Знову було чути постріли. Вони таки дотягнулися за нами. Наші коні були свіжі. Вони неслися так швидко, що була надія, переслідувачі відстануть. Коли ми знову звернули на поля, то перевертнів вже не було видно. І ми погнали коней не так скоро, час від часу розпитуючи людей, котрі спозарання виїжджали на свої лани. Дехто нишком кивав на рудку. Інші розводили руками, і ми вирішили ризикнути. І гайда вйо вправо через барсуки проскочити на Кіптиху. Але ми недооцінили ворога. Ось тоді-то я і згадав про ту другу підводу, що ще раніше начебто десь зникла, а насправді пішла нам на переріз. Вони, звичайно, здогадалися, куди ми будемо прориватися, і перегородили нам дорогу до Кіптихи. Чекали перед самими барсуками. Мого товариша скосило першою щергою, коней також, і я ледь